Вітаємо, дорогенькі. Тут в нас ще одна задумка достигла. Будемо залізну кобзу робити. Робота ця адресна. Є в Україні такий кобзар, Андрій Селецький. Він грає на чудовій старовинній кобзі. Кобза ніжна та тендітна. І тягати її до походу без важкого дебелого кофра аж ніяк не можна. От і зробимо Андрієві похідний варіант. Міцний, з нержавіючої сталі. Бляшані музичні інструменти – то стара українська заведенція. Про те ще сам Хоткевич писав. До речі, нещодавно цю книгу перевидав Олександр Савчук. І завдяки цьому ми можемо відновити історичну пам'ять. Мандрівні музики шанували теє діло. Бо ж такий інструмент і стійкий, і відновлювати його не тяжко. Достеменно невідомо, чи саме в старців були такі інструменти. Але про басолю Хоткевич писав. Словом, справа наша не така вже й авантюрна. А тож, знання властивостей матеріалів і винахідницька вдача будуть нам в допомозі. Робота експериментальна. Не на один місяць. Будуть і проби, і помилки. Але перемога буде за нами. Ми в це віримо, бо ми знаємо свої сили. Тож у добрий шлях. А хто годен долучитися, долучайтеся. Будемо вдячні.